Увімкнені маячки та гул сирен. Патрульні спільно із медиками швидкої та рятувальниками вирушили у рейд дорогами Львова. Як результат – близько 10 штрафів та кілька попереджень. Вранці машини швидкої та пожежної допомоги імітували виклик та за усіма правилами проїхалися вулицями міста. Чимало керманичів поступалися дорогою надзвичайним службам. Однак були й інші, які отримали штраф чи попередження від патрульних. Михайло – один із тих, кого зупинили за порушення. Я за містом живу. Ну і, видно, трошки хвилююся, бо багато руху. А я думав, що мені назустріч, я щось не подивився в дзеркало. Я вибачаюся, перший раз, вибачте мені. І таких порушників лише за ранок четверга близько 15. Правоохоронці запевняють, що така статистика тішить, хоча й недобросовісних керманичів вистачає. Показує ситуація, на сьогоднішній час більшість водіїв надають перевагу водіям оперативних транспортних засобів та уступають дорогу. Однак є водії, які або неуважні, або спеціально не надають перевагу водіям оперативних та спеціальних транспортних засобів. Штраф чи попередження визначали в умовах, наскільки свідомо той чи інший водій не пропускав автівки швидкої та рятувальників. Головною метою профілактичних заходів було роз'яснити кермувальникам, наскільки важлива їхня свідомість та відповідальність у таких випадках, кажуть правоохоронці. Коли екіпаж, наприклад, патрульної поліції слідує на виклик і йому не надають перевагу у русі, він не в змозі зупинити даний транспортний засіб і пояснити водієві, що він порушує ПДР, оскільки виклик є невідкладним і від цього може залежати життя та здоров'я інших людей. Ми не знаємо, поки не прибудемо до місця виклику, що там сталося, що горить чи не горить, чи якесь ДТП. І нам потрібно чим швидше приїхати і врятувати людей, погасити пожежу, надати людям допомогу, тобто врятувати їхнє життя. Загалом скаржитись ні на що, кажуть надзвичайники, адже більшість водіїв все ж сумлінні і пропускають дорогою, коли чують сирену. Винятком є хіба що нереальні для цього умови. Водії поступаються, все нормально, хіба десь якщо попадаємо в пробку по місту, то і немає машин, де роз'їхатись, то мусимо трошки зачекати, поки звільниться простір. Такої ж думки і пан Юрій, який працює водієм швидкої ось уже 15 років. Ні, покращилось. Водії більш стали нормальні водії. То набагато краще почали розступати дорогу швидкі. Прояв такої свідомості не може не тішити. Та от чи причина у коронавірусі чи ні, відповісти ніхто не наважується, лише нагадують. Якщо ви бачите проблискові маячки синього та червоного кольорів або лише червоного, ви зобов'язані зупинитися на правому узбіччі. А на дорозі з розділювальною смугою цю вимогу зобов'язані виконати водії, що рухаються у попутному напрямку. Марічка Драбич, «Правда, тут Львів».